Сьогодні цих двох собак працівники спецкомунтрансу виловили в мікрорайоні Гречани, розповідає начальник центру поводження з тваринами Олександр Ченаш. Вартість стерилізації однієї тварини, за його словами, коштує 520 гривень. Гроші беруть з міського бюджету. Собак привозять до Хмельницької першої міської ветеринарної лікарні в клітках. На дворі їм вводять внутрішньом'язовий наркоз. Потім, коли препарат подіє, собаку забирають на операційний стіл, розповідає лікарка ветеринарної медицини Людмила Мартинюк. Один наркоз, він комбінований дії, який представляє собою анестетик і седативний препарат. Це йде оваріогістеректомія, видалення матки з придатками, з яєчниками. Тобто раніше, в принципі, видаляли просто яєчники або труби перев'язували, а матка залишалася. Потім починалися різні патології. А зараз повністю репродуктивні органи видаляються. Людмила Мартинюк додає, операція триває до 30 хвилин, після чого тварині накладають шви. Після операції собаку не годуватимуть близько доби. Директор ветеринарної лікарні Костянтин Завроцький каже, влітку в середньому стерилізують близько 100 тварин, цього місяця менше – близько 40. Процедуру проводять не лише самкам, але й самцям. Після зняття швів тварин прививають проти сказу. Стерилізована тварина має бірочку на вушці. Тварина вже не має функцію розмноження. Після стерилізації тварин приводять до цього притулку стерилізатора. Тут за собаками доглядають та годують близько 10 діб після операції. Потім тварин відвозять на те місце, де виловили, розповідає завідуючий притулку Олег Кошовий. Додає, трапляються випадки, коли тварина знаходить господаря ще під час реабілітації. Нам допомагають волонтери дуже багато, тому що фактично ця робота покладена на них. Лікування і ухажування за тваринами цими після операції. Іраїда Близнюк – волонтерка, приходить доглядати за собаками двічі на день. У нас є собачки, яким потрібно обробляти рани зранку і ввечері, тому прийшли зранку і потім прийдемо ввечері. Завідуючий притулку Олег Кошовий розповідає, зараз тут працює лише один лікар-ветеринар, але в наступному році з міського бюджету мають профінансувати на утримання на постійній основі фельдшера. Начальник центру поводження з тваринами Олександр Ченаш розповідає, в цьому році кількість стерилізації собак та котів у Хмельницькому стала рекордною по Україні. На його думку, стерилізація має зменшити кількість безпритульних тварин. Так, виникають питання, є, тому що все одно собаки, одних стерилізуємо, нові появляються, самі знаєте, як появляються. Вмирають хазяїва, викидують собак на вулиці, просто надоїдають. Олександр Ченаш додає, що найчастіше безпритульні тварини з'являються в місті віддачників, які залишають їх в присадибних ділянках з настанням холодів. Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.